Буду я творити наступний твір, який буде в мене абстрактним і шедевр'яльним. Ну, шедевр це поняття відносне. Бо з часом це не буде підлягати сумніву, але поки що. Кілька років тому був збитий цей підрамник. Підрамник збивав сам. Ось таке полотно. Не знаю, де його взяв. Якась простий на стіл була, певно. І вже навіть дощ, вода по ньому такого. Ось тут утюки такі. Все натурально. Без ГМО. І пензель, який мені першим друг попав. Порозбілюю. Чули, воно впало, то можна ж капусті не робити. Так ми оце полотно. Ми маємо гарну фарбу. Таку, якою ми тут трошки зробимо наше. Осіннє, майже передзимове поле. Звичайно, що абстрактне. Які бліки. Як грає. Це не повторно. Блистає грає фарба. То була умбра. Я тут маю справжню чорну фарбу. Вона для мене приготована для інших потреб, але чуть-чуть ми тут вже почнемо бавитися. Ну і чому етюдні не помалювати трошки? Цей блискіт, бачите, звичайно, що він при висиханні може пропасти. Полотно трохи втягне. Ось. І бавимося ми. Відпочиваю. Хто ж не має відпочивати біля свого твору. Твір для художника має бути радістю, задоволенням. І в жодному разі не примусової роботи. Так, Андрійко. Це добре закрутить. Я думаю, що добре те, що в нас майстер хороший. Я. А що треба червоного? Як ж без червоного? Треба червоного. Можна одразу і тут червоного. Це буде красиво. Дуже красиво. Червоне також не буде таким яскравим, тому що така вистачає фарби, вона тьмяніє. Так, де наш ще один інструмент? Мастахін. І олійки треба трошки.
Тільки не накапати нікуди, а я можу і накапати. Щось мені на камері так не червоніє, як насправді я його бачу на полотні. На полотні мені набагато червоніше, переконуєш, ніж на екрані. В натурі мені прямо разиться червона фарба. А коли дивлюся порівняно з екраном, то я бачу, що воно блідіше. Може, на монітори воно не так буде. Ох, зеленого тут треба. Теж тут зеленого треба. Тут хочу я зеленого. Що нам пензлик, як ми маємо пальці? Замальовую. Тут навіть торці, але оскільки вони були загрунтовані, то воно тягнеться, зміниться. Але це не так важливо. Так, цей малюнок можна дивитися з чотирьох сторін світу. Сюди він по-своєму цікаво грати буде. Підписати залишилося. Осіннє очікування. Ось так. І в такому положенні. Наш твір також цікаво виглядає. Мені подобається.
300 євро на початок. А потім будуть ті, які будуть продавати, перепродавати дорожче і дорожче. Така психологія людства. Одні цінять за те, що це твір мистецтва, а інші цінять за те, що це можна продати і перепродати. Я тут ще малюю. Хай тут тече більше. Мистецтво. Звичайно, що можна робити на випадкових речах. Кришка. Під фарбу, яку використовував для палітри. Такий собі пейзаж. Пішла тут хмари. Ну ось такий рожевий пейзаж. Хай тепер воно постоїть кілька днів. Аби душ. Щось тут добавлю. Або заберу. Побачу. Малював я. Ось такий художник. Може цього кадру би не було, але я побачу, що не нароком замастився. Що метець, то метець. Малюю навіть. Там і неочікувано сам по собі. Це все змивається.